Артем Санжаровець пішов на фронт навесні 2014 року, воював у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Загинув 26-річний хлопець у червні того ж року під час биття російськими бойовиками українського літака Іл-76 в Луганському аеропорту. Щоб ота чума, яка на сході України, сюди не дійшла. Коли почався Майдан, він аполітичний, аполітична людина, він не ліз у ці терни. Але коли на Майдані хоронили героїв і грала «Плине кача», ми сиділи усією родиною на дивані і дуже плакали. І він теж, мабуть, не знав, що «Плине кача» заграє по ньому трохи згодом. Артем був життєрадісним хлопцем та мав плани на майбутнє, розповідає його сестра. Він ніколи не дорослішав. Він був таким, душа компанії, веселий, завжди смішив усіх. У нього була наречена, вони повинні були побратися, хотіли побратися осінню. У червні місяці він загинув. Аби вшанувати пам'ять військовослужбовця, у 35-й школі, де він навчався, встановили меморіальну дошку. Браті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Діти повинні воспитуватися на патріотизмі і знати своїх героїв. Ті хлопці, які погибли за суверенітет і цілість України, це обов'язково пам'ять і мені це потрібно обов'язково робити, щоб не забували тих людей в наше мирне час, що відбувається така от історія з нашою Україною. Ми всі йшли, нас ніхто туди не посилав. Кажуть, от ми вас не посилали. До нас не посилали, ми самі вибрали свій шлях. І знали, і всі ми розуміємо, що для когось буде це квиток в один край. Ми готові, ми захищаємо свою землю. Хотілося б, знаєте, щоб пам'ять, ну не треба нам кричати, що герої, там слава, там не треба нам якісь зірки ціпляти. Хочеться, щоб пам'ятали, що цей час, який ми повинні були біля родини бути, те здоров'я, яке там ми віддаємо, там ну багато йдуть, знаєте, щоб якось, ну, пам'ятали про це, що як давалася нам незалежність нашої держави. На заході, за нашими підрахунками, зібралося з півсотні людей. Вони вшанували пам'ять Артема хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. І злість на ворогів, лекав нас біль, за долю України кормив нас гнів. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.